Вітайте, друзі, відзови на каналі відео Людмила Циганкова. Розмовляємо о чимось містичним, о контактуванні зі святом невідяльним, субтильним духовним святом, який є важнішим від нашого матеріального свята, який нам допомагає, підтримує нас в тим житті. І дінки цьому контактуванню ми стаємося щасливіше, здоровше і мами вінці поводзення в тим матеріальному світі. Які то методи контактування з тим святом? Ну, напевно, молитви. Молитви перед іконою. Приказ я зараз це показати. Ікону Матка Боска Владимирська з дитинком. Намальована на Одесі. 60 на 40. І оздоблена кришталами Сваровські. На мені теж не стоїть того бляску. Сваровського, ну, блеск неба видать, а Сваровського не барза. А це очі, та тваж, ну, не самовіта. Матка Боска Владимирська. І так можна по своєму серцю, душі вибрати відповідну ікону і молитися перед ньому. І вона стається намольна така. Дінки чому ви швидше будете вже нав'язувати релації з духовним святом, будете вам швидше попросити допомоги і отримати ту допомогу. І ще раз мові, але найважніша молитва перед іконою – то дінкування. Дінкування Богу за те, що все маєш, за той свят, в який живеш, за подивяння тим святом, восхваління того Бога. Ну, інні методи, навіть звиклий релакс, коли чоловік зрелаксований, в тиші, у єдиненні, просто щені, мільче, слухає свою душу, то теж контактування зі святом невідяльним. Або медитація. Медитація теж один із ефективніших методів реляції з духовним святом, так як і ікона. І коли чоловік сидить знову в тиші уєдиненні і медитує, старається, щоб в той момент не було ніяких мислей. Отак от звикла сидіти без мислі. І втеди, в той момент, приходом навправдівши мислі, помисли з того оцеану всіх можливостей. Мислі і помисли, які чоловіку допомагають в тим житті здобити сукцес, допомагають йому комфортно мешкати на тій землі. Також ми повинні цілий час мислити, як нам навчитися, як нам відкрити серце, душу до того свята, субтильного, важнішого свята, як ми повинні молитися. А всім тим давайте будемо розмовляти. Буду при оказі показувати свої праці. Я пишу ікони, образи малюю. І, очевидно, будемо вчитися. Будемо вчитися, молитися, дінкувати всесвіт за все, що маємо. Всього доброго. До відзення.